Повідомлення, що в тимчасово окупованому Іловайську знову тепер вогневий котел, щоправда, і оскільки нашим захисникам вдалося влучити прямо в склад з боєприпасами, так схоже, тепер Хаймерсу боязнь прогресуватиме на багатьох тимчасово окупованих територіях. Так, ми дійсно пам'ятаємо трагедію, Іловайську трагедію, коли українські військові були, попри домовленості попередні в 2014 році, обстріляні по суті з двох флангів, і тепер ми бачимо, що натомість українська армія вже завдає удару у відповідь по Іловайську, і склади боєприпасів підриваються російськими. Ми можемо зараз побачити їх на кадрі.